пройшов всю херсонську кампанію, а також добрий час боронив Донецький напрямок. Дякуємо! І слава Україні! Перший символічний удар зустрічі між Кривбасом та Інгульцем довірили армійцю з роти ударних безпілотників регбі-тіму Олександру Пухальському. Містянин з перших днів вторгнення Росії долучився до лав 129-ї бригади ТРО до підрозділу ударних БПЛА «Регбісти». Вже далі розпочався поєдинок із непростим суперником – командою ФК «Інгулес» із селища Петрове, сусідньої Кіровоградської області. Незважаючи на статус фаворитів матчу, ФК «Кривбас» в результаті стрімкої атаки гостей пропустив м'яч вже на 6-й хвилині. Ефектним пострілом відзначився півзахисник Олександр П'ятов. Під кінець першого тайму рівновагу в рахунку встановив півзахисник Кривбасу Олег Кожушко. На 40-й хвилині з подачі нападника Максима Луньова той увірвався до штрафної Інгульця і П'ятої ефектно закотив м'яч у сітку воріт опонентів. Після забитого м'яча, який зрівняв рахунок зустрічі, в криворізької команди відкрилось друге дихання, і вони почали активно насідати на ворота Інгульця. Втім, незважаючи на гостроту всіх випадів, оборона гостей стояла намертво в намаганні зберегти хоча б один заліковий бал. Фінальний свисток рефері зафіксував остаточний рахунок 1-1. Хороша гра, мені сподобалася сьогодні моя команда, і сподобався Кривбас в другому таймі. Хлопці проявили вашої команди характер, і не дивлячись на високий графік і сильність ігор, вони додали, і нам було вже важкувато. Так, взагалі, гра мені сподобалась, і гравці мої були мужніми, мої гравці були добре підготовлені до гри. Десь є невеличкий клас, десь нам бракує ще якихось певних моментів. Наставник криворізької команди відданістю та рішучістю дій своїх гравців залишився повністю задоволений. Хоча й визнає, нічия все ж таки стала більш бажаним здобутком для команди гостей, аніж для Кривбасу. Багато м'ячів не забили, тому я вітаю Інгулець з нічією, а для нас це, в принципі, ми загубили 2 очки. Тому що, я розумію, що зараз можна було б поплакатись, сказати, як тяжко нам зараз. Ні, хлопці показали, що вони витримують цей ритм, цей темп. По грі я не можу до них нічого поганого сказати. Вони всі дуже хотіли перемогти, але м'яч не йшов у ворота і багато дуже, що в першому таймі, що в другому таймі. Так буває. Свою наступну гру Кривбас проведе на виїзді цього четверга, 29 серпня, в іспанській Севільї, в матчі відповіді проти місцевого Бетіса в плей-офф Ліги конференції. А вже по поверненню цієї неділі, 1 вересня, на криворізьку команду очікує нове випробування. Домашня зустріч із чемпіоном України сезону 2023-2024 – Донецьким Шахтарем. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.